Дякую тобі за таку цікаву тему. Ну, Так, надіюсь, буде цікаво, подивимося. ні, я переконана, що буде цікаво, тому що я знаю, як цікаво ти розповідаєш, і сама тема теж, я думаю, всім цікава. Особливо в роботі IT, та? То ми починаємо з представлення. Так? Ми вітаємо усіх, хто є, хто ще буде підключатися, хто нас буде слухати пізніше. Наша тема сьогодні – наша тема крос-культурна комунікація і особливості в роботі в США. Більшість IT-компаній працює з Штатами. Раніше так було, може вже зараз не більше, я не знаю, яке співвідношення, але все-таки та, Штати – це найбільший IT-шний ринок для аутсорсингу в Україні. Був колись, зараз українці працюють з Європою, з іншими країнами активно. От, але для нас всіх є дуже важливим розуміти, як правильно спілкуватися, тому що спілкування фактично є найважливою навичкою у нашому житті, не тільки в роботі, а загалом в житті, а особливо в роботі. Та? І я представила нам тему, та? А зараз я хочу представити Олену Поздарську. А з Оленою ми знайомі вже дуже давно, чому я дуже рада. Олена професійний менеджер в IT, і це вже багато років, та. І що я ще хочу дуже підкреслити, це Олена надзвичайно нам допомогла і допомагає українцям в час війни, за що ми тобі дуже вдячні. І, зокрема, десятки студентів навчилися тестуванню завдяки твоїй підтримці, твоїй допомозі. Ми дуже, дуже дякуємо. Дуже, ну, ви надихаєте, тому Україна справді надихає, тому ну, вам дякую, нам дякую, але вам саме, але тому та. То було складно, і ми завдяки тобі також реалізували проекти англійської, і ми запустили їх, та дуже тобі дякуємо за твою старанність, фінансову підтримку. Це твоє, також твої зусилля, так? Дуже дякую. Будемо продовжувати. Ну що, давай, скажи кілька слів про свій професійний. По-перше, скажи, звідки ти? Це дуже важливо, так? Щоб ми знали. І кілька слів про свій шлях. Так. Добре, дякую, дякую за таке тепле привітання. Я народилася у Львові, і, Мар'яна, останнім разом ми, коли ми бачилися вживу, то ми були на Високому замку, правда? Таке файне кафе було, треба туди знову, після перемоги знову там зустрітися. Справді дуже, дуже милі такі спогади. Я народилася у Львові, я закінчила школу у Львові, я вчилася декілька років в Празі, в Чехії, і після того я переїхала в Америку, мої батьки вже були тут, і я так вирішувала, куди, чи бути в Європі, чи бути в Америці, і переїхала таки тут, і тут перевчилася, я закінчила університети вже з цієї сторони. І потрапила в IT. Тобто я не мала IT-бекграунду, я не вчилася на IT, в мене не було дуже якесь там навіть математичне якийсь напрямок. Тому і це було так дуже випадково, як я потрапила. Я пішла на інтерв'ю, і я якось не дуже зрозуміла, на яку посаду я записуюсь. Потім так поговорили, вони мене відрекомендували до своєї сестриної компанії, з якою вони так разом. І якось так вийшло, що я запропонували мені бути бізнес-аналістом в Salesforce. І з того часу, перша
перша робота було звичайно зашквар, а тому що так кидають тебе в і там ти чи ти випливеш чи ні. Але після того все настільки легко проходило, тому ну такий якби такий шлях. Тому я знаю, що сьогодні я хочу декілька речей наголосити, що я вже в Штатах, не знаю, 18 чи скільки там років там порахувати треба, ну щось біля того. Тобто я переважно працювала і багато частину життя була тут, тому деякі нюанси, наприклад, порівняння, я, напевне, можливо, навіть не помічу, так? Тобто питайте, якщо щось вас там вражає, або деякі якось маєте питання, тобто я підходжу з цієї, з цієї точки, так? Також я працюю в Salesforce, і багато також речей, які я можу говорити з мого досвіду, але також досвіду такої мікросистеми Salesforce. Тому, дивіться, і також, беріть деякі речі, які я говорю, з цієї сторони, тому що я можу говорити про те, що я знаю і як все працює. Але я впевнена, що будуть якісь нюанси, які будуть все рівно вірні не в інших. Дивись, я думаю, що тобі не варто за це хвилюватися та за об'єктивність, тому що в тій чи іншій мірі ми всі є суб'єктивними, тому що у нас всіх є певні обмеження в досвіді, в спілкуванні. Так що ти просто розповідаєш те, як ти це бачиш і як це в тебе є, та? Добре. І давай почнемо, та? Бо то цікаво, та? Ми сьогодні будемо говорити, власне, про міжкультурну комунікацію, але будемо звужувати наші розмови, бо хочемо розглянути важливі деталі про співпрацю з американськими колегами чи колегами в бізнесі. І ми хочемо поговорити про те, які важливо враховувати культурні особливості, що можуть вплинути на комунікацію та взаємодію між сторонами. Фактично, це наш основний посил, так? Угу. От. Давай почнемо з чогось такого, знаєш, такого класного. Американці завжди посміхаються. Розкажи, як американці завжди посміхаються, та як вони вітаються, бо це щось, напевно, що в нашій культурі вже починає появлятися, але ще нам трохи. Так. Дивіться, мені здається, є якби дві сторони медалі, так? З однієї сторони, справді є, як є така, що всі усміхаються, так, hi, how are you? Тобто це є, і я просто хочу якби пояснити, як я на це дивлюся, тому чому дві сторони на медалі, тому що з другої сторони, мені здається, є моменти, в яких, наприклад, hi, how are you, не очікується відповідь, як в тебе справді справи, так? Тобто, з одної сторони, це чудово, всі до тебе усміхаються, але коли ти починаєш говорити, знаєте, я десь чула недавно в одному подкасті, що різниця, з українською, звичайно, як ти казала, зараз все змінюється, і всі розуміють, які є нюанси, але якщо хтось запитав, як ти, то почікую, що буде така summary of твого життя з якимись там прошарками, якимись головними там пунктами, які болісні, так? І мені здається, в тому також є користь, так? Тобто просто розуміти, як всі по дефолту, так, спілкуються, і, що так, деколи це так є, так, how are you, і
прямо пройшов та, і я деколи знаєш, навіть. я тобі допоможу, Оленка, я тобі допоможу підсумувати. Йдеться про те, що коли тебе запитують, як how are you, та, то не треба зупинятися і розповідати про всі свої проблеми. Тут якби наша національна ментальність, та, вона вірить в те, що хтось щиро цікавиться твоїми проблемами і запитує тебе, як ти. А оскільки ми більше звикли жалітися, ніж хвалитися в нашій культурі цього більше, то ми зразу хочемо розказати про те, що у нас недобро відбувається. Ну, деколи я все рівно вважаю, що це є досить здорово, але, ну, якби, можливо, без фанатизму, цього треба, так? Та, можливо, це треба якось, ну, якби, те, щоб знавати і турбуватися іншу людину, мені здається, це важливо. І, можливо, це саме те, що українці можуть навчити Українці західні. Дуже турбуються і дуже люблять рекомендувати. Так. А з другої сторони, деколи просто how are you і пройшли. Тому, і не знаю. Як привіт, таке. На рівні слова привіт. Це на рівні слова привіт. Так, я чомусь виявила першим наступним пунктом впевненість. Так, і мені також давай поговоримо про те, наскільки американці впевнені, та і що можливо, я не знаю, та просто давай поговоримо про впевненість. Впевненість справді цінується, і мені здається, з того, як я розумію, в нас, коли я виростала, я відчувала таке з радянських часів. Це моє таке бачення світу, що якось хвалити себе це було негатив. Так, каже, ні, ти сиди тихенько там, роби, і тебе помітять. Так, мені здавалося, що ось такий якийсь меседж був, який дуже не актуальний, наприклад, в Північній Америці, так, я тільки можу говорити, і також він не є корисний для людини. Тобто те, що тебе помітять, якщо ти будеш тихенько сидіти, добре робити роботу, і хтось там тебе помітить, це просто, це є міф. Навіть найкращі менеджери, які хочуть помічати і якось вирощувати своїх працівників. Просто якщо хтось не нагадає, що я ось це зробила, справді, так, це дуже добре, похвалили. А інакше просто так проїхали, так? Тобто є різниця між там, просто там, не знаю, плакати, тобто це не має бути також з фанатизмом, так? Це можна дуже, якби, адекватно, дуже, дуже конкретно просто взятися за це, щоб завжди бути своїм, не адвокатом, це інше слово, своїм, ну, хто за себе. Захисником, так? Так. І промовтером також, так. Що є важливе. Дивіться. Сміливість. Давай ще зачіпимо зразу сміливість разом з цією впевненістю. Та сміливість говорити про свої досягнення. Також досягнення. Я коли приїхала в Англію, я почала дивитися профілі жінок в LinkedIn активніше. Я більше їх бачу якби вживу, та, і я відчуваю їхню енергію, їхню впевненість. І, власне, я дивлюсь на їхні профілі. Ну, кожен може за тебе дивитися, зрештою, та в них все про досягнення. В них дуже багато про їхні досягнення, особливо кількісними показниками. Кількісні показники, і на мою думку, це іде з чоловічого світу, але тим не менше і жінки говорять про кількісні показники у своїх досягненнях дуже часто. Це цікаво, що ви вважаєте, що показники – це з чоловічого світу. Я не знаю, я тут це моє суб'єктивне. Так, окей, ні, це гаразд, ми розмовляємо, це цікаво. О, бачиш, а в тебе зовсім інше, так? Ти в іншому світі вже, в іншому просторі дивіться, можливо, є така, є такі чоловічі риси,
які можуть і жінки, і чоловіки вживати, так? Про досягнення – це точно таке, ну, чоловіче, та, що досягнення, і замість того, ну, versus... Я знаєш, чому говорю ще? Тут є такий момент, я перепрошую, тебе перебиваю, бо ти використаєш це у своєму тлумаченні. Йдеться про те, що... чоловічій природі, я не розділяю. В роботі я вважаю, що ми всі однакові люди, в нас потенціали фактично однакові, якщо йдеться про роботу. Але в чоловічій природі більше властиво хвалитися, і особливо з кількісними значеннями. Тобто вони люблять, тобто чоловіки більше говорять про те, що вони зробили, як вони зробили, чого досягнули, скільки коштує машина, та скільки проєктів вони закрили, скільки лінійок коду вони написали, чи там скільки багів вони знайшли. Жінкам, оскільки в моїй виробничій діяльності, а в мене менеджменту, та понад 15 років, і я бачу відмінності між тим, як говорять чоловіки, як говорять жінки. Насправді, тому що жінкам не властиво хвалитися, вони просто зробили. Вони менше цього, вони менше розказують, скільки. А в роботі QA, наприклад, специфічно, та в роботі QA інженерів дуже важливо є звітувати і розповідати про результати роботи, чого дуже часто не роблять, чим і занижують твою необхідність, і якби чим і занижують свою корисність. Та тому ж звітування є дуже важливе. І тут впевненість в собі, сміливість говорити про своє досягнення. Так, це дуже цікавий, дуже цікаво, що це, що є така відмінність. Дивіться, в моїх командах, коли в мене є команди, і коли я починаю працювати над проектом, в мене є така практика, що коли ми один на один працюємо з кожним, я маю таку концепцію час хваління, час вихвали, не знаю, може якось краще час це похвали, називати. Так? Час похвали, добре, ага. Дякую. Тому і це є справді така систематична, як для мене, як для менеджера, такі підхіди, нагадування кожному, що варто пам'ятати про свої досягнення і варто практикувати, як ці досягнення ти коментуєш, і нагадувати про те, що я всім говорю, наприклад, своїй команді, що я не бачу кожного мітингу, в якому ти є, я не бачу кожну комунікацію, яку ти написав чи написала, тому я прошу, щоб ти мені розказав чи розказала, в яких ситуаціях ти там поборов чи поборола якісь перешкоди, і що справді зробилося. І на початку людям справді дуже часто так якось ніяково, я не хочу там говорити, але це якби приходить з практикою, та? І насправді це дуже важливо, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що ти хочеш мати свою кар'єру і хочеш бути якби за кермом своєї кар'єри, свого розвитку, так? І це справді не трапиться тим, що хтось буде сидіти і там тихенько і робити роботу. В мене є такі дві такі поради, якщо комусь, що можливо допоможе, якщо хтось дуже ніяково себе почуває, коли представляє якісь досягнення. По-перше, це можна зробити з точки зору, наприклад, команди. Команда змогла швидше через ведення оцих процесів, наприклад, внутрішніх, команда змогла швидше зробити, та? Або команда бачить зараз, не знаю, кількість багів, та? І можемо зрозуміти, де вони, звідки вони йдуть, і таким чином ми зможемо комунікувати і зробити кращий продукт. Дивіться на більшу, якби, картину, якщо, і це
це також допоможе. Другий пункт або другий спосіб – це якщо би ви розповідали про досягнення свого найкращого друга чи найкращої подруги. Ви би дуже були, правда? Ви так, вона така чудова, вона найкраща, вона це зробила. От будьте своїм таким найкращим другом, так? Зробіть таку, таку персону, такий персонал чирлідер, так? Який би от собі таке вигадаєте, що ну, як би ви говорили про свого найкращого друга чи подругу, ось так ну, говоріть, ну так, так я. І воно як м'яз, так? Воно як ходите, наприклад, там кудись, на, не знаю, бігати чи не бігати, чим займаєтеся, це з часом приходить. Спочатку це дуже якось так некомфортно, але те, що некомфортно, це не означає, що це є не корисно. Ну, ми це знаємо, та? З Жимом, наприклад, з прикладу. Добре, дуже класно, це було супер. Дякую, це нам просто дві хвилини про звітування і про самохваління. Ну, хваління, воно так гіперболізовано, але а як можна про розповідання своїх досягнень, так? А може краще слово знайти? Може це не хваління, може хваління всіх від якби відбиває від того. А яке краще можна слово зробити? Наприклад, не знаю, озмисловлення своїх досягнень чи щось таке. Ну, не знаю, може хтось має якісь хороші варіанти, пишіть. І мені здається, потрібен ребрендинг, так? Мені самопрезентація, нова... Чудово, чудово. Це набагато гарніше. Це питання самопрезентації так. Ми фактично розкрили, і це супер, і цим треба займатися, як ти сказала, цим треба займатися регулярно, безперервно. Так. Дивіться, візьміть давай. Свого, ще одну малесеньку, візьміть, я справді, я дуже-дуже хотіла би, щоб це якби практикувалося, тому що, ну, якщо послухати це хороша ідея, бла-бла-бла, але візьміть, наприклад, навіть свого якогось знайомого-знайому і практикуйтеся, не знаю, раз на тиждень кожен одній або один одному. Ідіть на пиво вишліть. І самопрезентуйтесь. Саме, чудово. Чудово, ось так. Чекаємо, чекаємо звіти. Так, і записуйте сторки, і кидайте нам, будемо публікувати так. В нашій стрічці. Давай тепер, я тут виписала такі ключові, фундаментальні якби, пункти міжкультурної крос-комунікації. Дивися, мовні бар'єри. У нас в українців, та ми вчимо мову, ми стараємося, ми багато її, ну, багато хто знає, є талановиті, є просто з ін'язів, але в більшості у нас є оці навіть психологічні бар'єри під час розмовляння з клієнтами, та підтримай нас якось, та скажи нам щось на ту тему. Ну, як вчити мову, звісно, там ми вчимо, ми стараємося, але про самопочуття, як почуватися з тою мовою, яка в тебе є. Ну, дивись, як це виглядає з боку? Ну, більшість клієнтів розмовляють набагато гіршою українською, ніж ви розмовляєте там, наприклад, англійською. Так що це пункт номер один, так? Ну, хіба що може там Тімоті Снайдер трошки ближче підходить. Ну, так, і все рівно навіть він не підходить близько до того. Дивіться, це також справа практики, так? І це треба також розуміти, що є, що не тільки ви маєте, наприклад, знати мову на якомусь рівні, щоб спілкуватися, а також ще треба орієнтуватися в якихось ну, технічних чи інших пунктах. Тобто це є, я не скажу, що це є легко, це є важко. І це... Дивіться, в мене немає такої, ну, не знаю, якоїсь такої срібної пігулки для того, як це зробити. Але, не знаю, крок за кроком, і ви можете, якщо ви знаєте, в якій, наприклад, ері у вас є якісь недоліки, або що ви хочете покращити,
просто, ну, практикуйте, слухайте подкасти, та? Ну, дивися, я тут додам, та, зразу, бо ми зробили ці пігулки. Ми, власне, за твоєю підтримки запустили оці перші курси технічної англійської для кей-інженерів, які дають можливість у короткий термін опанувати саме професійну мову, навіть якщо твій рівень знань англійської, там, ну, початковий, або ти в ньому не впевнений, то вивчення професійної мови та підготовка до співбесіди англійською дають оцю норму впевненості і роблять тебе більш професійною людиною, якщо йдеться про спілкування англійською мовою. Дивіться. Так що пігулки ми... Добре, чудово, пігулки є, але що я натякаю, що це є насправді є декілька прошарків, та? Дивіться, є прошарк просто мови, потім є прошарк професійного знання, як що називається, і є прошарк якби культурного спілкування, так? Тобто розумієте, що це є досить комплексно, так? Тобто якщо комусь щось там не вдається, і це треба розуміти, наскільки, ну, це є складне завдання, і це можна якби опанувати, але також розуміти, що це процес, так? І також, що не знаю, навіть за якісь там інтенсивні декілька місяців, це буде таке постійно вивчати. Я тут, не знаю, 18 років, я, здається, не знаю, вчила англійську все своє життя, здається. Я також чусь, деколи є якісь там, не знаю, якісь слова, якісь давай нюанси. Давай, бо в нас, я буду так чуть-чуть швидше настава, в нас часу небагато. Ага. Розкажи про вимоги англійської в Salesforce. Та? Ми з тобою дуже багато розмовляли про вакансії в Salesforce. Ми з тобою дуже багато розмовляли про можливості українців працювати на різних проєктах, в різних компаніях Salesforce, що mm-hmm. ринок праці там дуже великий. І давай додамо людям сміливості, да? Тому що все ще нема такого великого ажіотажу. У нас тут, правда, є дівчинка, яка написала, що вже має досвід тестування в Salesforce і готова, і хоче, і шукає роботу, і ми готові прийняти її резюме, переглянути, порекомендувати, і якщо mm-hmm. треба, та ти теж можеш з нею порозмовляти, надати рекомендації. Розкажи про те, якою повинна та бути англійська для Salesforce. Ну, тобто, потрібна змога спілкуватися зрозуміти, ну, які є завдання, що треба робити, і можливість, наприклад, там проговорити якісь нюанси або що невідомо, і чого, наприклад, не знаєте. Тобто середній рівень плюс-мінус, та? Якщо є впевнені спілкуванні, середній рівень на початок може бути достатньо. Я думаю, що так. І ще до того, тобто я знаю, що навіть якщо рівень є середній, це, наприклад, не означає, що ви не можете питати якихось запитань. Оце, мені здається, це є ще один пункт, який деколи я бачу, наприклад, в юніорах, або в тих, хто починає тільки роботу, що є така боязнь запитати, наприклад, якщо щось незрозуміло. І, наприклад, ну, в моєму оточенні, в тому, що я бачила, завжди краще запитати там, якщо щось незрозуміло, ніж так йти і намагатися вгадати, так? Тобто, разом з тим, якщо навіть англійська буде певного рівня, це не важливо. Що важливо, яка є суть, та? Суть того є, що мені треба це ось це. Вам треба зрозуміти саме, що від вас вимагається. І якщо це є, наприклад, щось як... Якщо у вас є новий менеджер, просто зрозуміти з тим новим менеджером, яка у вас задача, так? Тому що менеджери можуть бути дуже-дуже різні.
Може бути такий, ви можете потрапити в таку компанію, де все чітко прописано і дуже структуровано, і скажуть, як себе поводити. А можете потрапити в компанію, коли менеджер скаже привіт зранку, і потім немає для вас часу, і треба щось просто самому вирішувати. Так? Ну, справді, є таке. Так? Тобто, це не є, це є я більшості бачила таке, справді. Коли менеджер не має часу, тобто швидше менеджер не має часу, аніж мене. Ну, це також залежить від розміру. Якщо, як правило, великі компанії мають дуже багато структури, у вас є якийсь там онбордінг буде, скажуть, що і як, що кому, все дуже чітко прописано. Менші компанії всі мають там багато шапок, так, я не знаю, як це українською, але різні ролі грають, так? І всі там бігають, як скажені. Багатозадачні, всі так. Виконують різноманітні роботи. І тому це можливо, це також може впливати. Про що я кажу, що можуть бути дуже різні варіанти, але завжди будьте за кермом, знову ж таки. Що від мене потрібно, що я маю зробити сьогодні, з ким я маю там, або цього тижня, з ким я маю зустрітися, що я маю виконати. Вам має бути дуже чітко, і таким чином ви можете себе, знати, що ви на вірному шляху. Угу. Давай перейдемо більше до такої роботи, давай ми знаємо, пишуть, що у США високий рівень соціальної довіри. Також є таке поняття, як кредит довіри під час прийняття на роботу. І вже сама праця. Та? Як, наприклад, як можна, як правильно помилятися? Чи можна помилятися? Скільки це коштує? Як до цього відносяться? Які ризики? Як це відбувається? Це цікаве запитання, тому що знову ж таки, я би радила питатися напрямку. Я не бачила такого ніде, щоб там всі були, хтось був якби залишений сам собі. Якщо ми прийняли когось в команду, це є також моя робота, щоб ця людина була підтримана. Тобто моя робота як project manager – це підтримати і забрати різні перешкоди, труднощі, які на шляху інженер. Я очікую, що моя команда напише мені, якщо щось не так, якщо щось потрібно. Це не бачиться як хтось щось не знає. Ні. Всі на якомусь рівні чогось не знають. Ну, наприклад, в моїй ситуації там, не знаю, є неможливо, навіть якщо є якісь спеціалісти в якійсь певній ері, наприклад, в Salesforce, вони також всього не знають. Це окей. Що важливо, це є спілкування, щоб сказати, наприклад, що важливіше. Якщо, наприклад, ви нова робота і вам дали завдання, ви кажете, добре, я це викину через день. А півдня проходить, ви розумієте, що ні, це є набагато більше, ви, можливо, не зрозуміли, там, який обсяг тої роботи. Важливіше сказати в той самий момент, сказати, я бачу, що це є більший обсяг, мені потрібно буде ще один день. Замість того, ніж, наприклад, намагатися ввечері, вночі це зробити, зранку це не зробити, і після того, як всі очікують, що це зроблено, сказати, ой, не зробив, так, або не зробила. От в цьому моменті, чи є зміст намагатися зробити це вночі? Чи є зміст приховувати, що я на це витратила 16 годин, а не 8? В моїй ері немає, тому що, по-перше,
Дивіться, по-перше, ми працюємо по годинах, так? І є певний рівень годин, який виділений на проект. Тобто, якщо щось має зайняти 8 годин, а воно зайняло 16, це є згоріли години, які мали прийти на щось інше. Якщо ви мені не скажете, що щось не так може пішло, то якщо ви мені раніше скажете, що щось не так пішло, я можу подивитися і сказати, а, це не важливо, це не роби, тільки роби цю частину, або я скажу, окей, я піду до клієнта, і я поясню, чому ми маємо це довше робити. Тобто є якісь варіанти якось маневрувати попри це, замість того, щоб мати потім якби пожежу, так? Так, я є дуже проти таких якось, не знаю, спробувати це зробити вночі, тим більше, якщо без комунікації, тому що це також, по-перше, це показує іншим, що вони мають все робити вночі. Я проти такого. Це є, ну, є життя, є робота, я розумію, робота там потрібно і все, але також ми не можемо всі працювати 24 години, і якщо ти працюєш по ночам, це означає, що ти що натякаєш, що ми всі маємо робити по ночам. Я проти такого персонально. Так? Ось якийсь спосіб мислення. А бачиш якийсь по нас, ти працюєш по ночам, значить, у тебе недостатньо кваліфікації, щоб виконати своє завдання вчасно. Ну, це не завжди так. А ти говориш про іншу сторону. Ти зовсім з іншого боку заходиш до цього питання. Ну, так, тому що, ну, дивіться, є... Можливо, є якісь аспекти, коли справді... Ну, дивіться, це є на основі, що людина, ну, знає достатньо, як це зробити. Якщо щось має зайняти справді годину, а займає 16, то це є інше, це інша розмова. Інший момент. Так? Але якщо займає годину 16, то в чому справді? Треба справді подивитися, чи це є вірна особа. Невірна оцінка, або невірна особа. Так. Тобто невірно підібрана особа. Підібраний спеціаліст, теж може бути. Так, або немає підтримки, або немає вірних ресурсів. Ну, тобто, треба подивитися, в чому справа. І оцінка, отакий от forecast, та, оцінка того, яке є велике, це є дуже складна справа. І себе за це якби не карайте, якщо спочатку це є абсолютно нормально не знати, та, спочатку ви будете так, а, це, я думаю, що це дуже велика, дуже великий об'єм, а потім це буде, наприклад, легко. Або навпаки, я думаю, що це легко, чогось там не врахував. Кожний раз, коли ви бачите якийсь сценарій, це якби додається до такого каталогу ваших знань. І якраз з багатьма такими знаннями приходить більш вірна, більш коректна оцінка. Це є абсолютно нормально. І тепер дивись, тепер в цьому місці, знаєш, підходить запитання, у нас стосунки з керівником і з іншими працівниками в компанії більш дружні чи більш офіційні? Як це? Яка форма стосунків в компанії? Як би ти це окреслила? І якщо я бачу це як дуже офіційні стосунки, то насправді мені буде складно говорити про те, що мені не вистачає часу. Мені треба писати про це офіційно. Якщо це дружні, я як працівник почуваюся більш свобідно. Та? Але яка форма стосунків переважає в компаніях Штатів? Це також цікаве формулювання. Це мені цікаво чути, що якщо офіційні відносини, то не можеш сказати, що тобі щось потрібно. Це цікаво. Як ж мені це сформулювати? Я беру такі крайнощі, знаєш, добре. Звісно, що є середини. Дивіться, стосунки є дуже різні, це все залежить від компанії. Та? Тому важливо, коли, наприклад, є інтерв'ю в компанії, зрозуміти, яка така субкультура в компанії. Де, наприклад, зазвичай в менших компаніях є дуже, дуже такі неформальні, дуже такі більш
більш такі дружні, більш менше структури, такі відносини. Та? Чим більше компанія з мого досвіду, тим більш якби якихось формальностей, так? І ну, це якби з одного, знаєте, все зрозуміло, тому що якщо велика компанія, якщо там, не знаю, 50 тисяч людей, то як це все не може, ну, не дуже, не знаю, функціонально, якщо це буде все дуже якби неформально. Але що значить неформально? Неформально, мені здається, є... Я не знаю, чи саме є поділ на формально чи неформально. Для мене вони якось пересікаються. Тому мені цікаво було чути це питання, тому що, якби, з одної сторони, це абсолютно нормально, якщо... Дивися, давай ми навіть, я тобі допоможу. Угу. Якщо ми переписуємося в чатах, Slack, інші месенджери, ми почуваємося, що це більш неформальна комунікація, так? Якщо ми переписуємося мейлами, вона більш формальна. Якщо okay. ми говоримо це в моєму розумінні, може хтось із слухачів допоможе і дасть якісь інші свої варіанти і запитання. Якщо ми в коридорі спілкуємося, там, як справи, п'ємо разом каву, ми ніби вже так і ближче, та? Я вже тебе краще знаю. Якщо я тебе ніколи не бачила, тільки спілкуюся з тобою на колах і маю домовленості, та? І в мене немає з тобою переписки в чатах, то все-таки наші стосунки більш формальні. Я такого не помічала. Якщо ви навіть когось не знаєте, то ви все рівно будете, ну не знаю, розмовляти там. Привіт, як ви, де ви, звідки? О, бачиш, тобто для у твоїй культурі, ну, тобто для тебе це вже нормально. В нашій культурі я думаю, що це не так. Ні, або то... молодь. Можливо, що молодь інакше, може, я вже старше покоління. Немає. Ну, не знаю, я не бачу бар'єрів, або я ти бар'єрів... не бачиш тих бар'єрів, так? Тобто no. ти свобідно спілкуєшся. І тут давай зразу зачіпимо питання статусу і авторитетів в компанії. І зразу ми от відповіддю на статус і авторитети, я думаю, що ми закриємо оцю прогалину попередньому запитання. Для мене немає ні статусу, ні авторитету. Не знаю. Ну, я не знаю, як може, ти, не може... От... Він президент компанії, а це менеджер, це мій керівник, а це не мій керівник. Як ти з тим всім почуваєшся? Я, якщо як мені треба, то я поспілкуюсь з ким треба. Як коли мені потрібно було, а там, не знаю, вибити якісь, ми вибивали якісь там, не знаю, ліцензії для якихось для чудових українських фірм, і треба було це там ескалувати до там, не знаю, до SVP. Ну, з одної сторони, так, він трохи високо, але ну пофіг. Якщо, ну, дивіться, що вам треба. Ну, не знаю, в мене таке відношення. Дивіться, всі люди, і якщо там, як невідомо, які в тебе титули, якщо щось не то зробив, вам ляпнув, не знаю, я поскажусь. Ну, я така, я не цей. Або якщо треба комусь, ну, або треба когось залучити, також. Мені, наприклад... Тобто ти, давай я чуть-чуть тобі допоможу. Тобто ти фокусуєшся на справі. Так. Ти вирішуєш питання. Угу. І ти в цей час не фокусуєшся на статусах і авторитетах. Ні. Ну, тобто авторитет – це теж таке, мені здається, більше з радянського простору свого, правда? Так, ви та, навіть та. Такого не використовуєте, напевно, в своєму просторі. Ну... Як часто ви згадуєте авторитетність, впливовість? Напевно, ви говорите «інфлюенсер» – це впливова людина. Це є роль, яку ти граєш. Наприклад, от я project manager, та? І в нас є таке поняття, що якщо проект або там зеленого кольору, жовтого чи червоного. Якщо червоного, то це є ескалація, сам лідери мають там втрутитися. Я дуже люблю ставити, ну то, що дуже люблю. Я не проти ставити проекти в червоного кольору. Що це означає? Це мені хтось з більшою зарплатою допоможе щось зробити. Розумієте? Mm-hmm. Тобто це не є там моя вина, це є обставини,
Є обставини, чому проект такого кольору? Мені потрібна допомога? Відкритість. Когось? Тобто ми говоримо про відкритість. Відкритість, напевно, у проблемах, так, відкритість у роботі, готовність приймати допомогу, готовність запитувати про допомогу, і в цьому немає нічого особливого. Тобто ти не сидиш, не вирішуєш сама всі питання, не несеш за них повністю відповідальність, а ти розподіляєш цю відповідальність. Не то, що розподіляєш, ти ділишся як успіхом, так і проблематикою, і як, типу, як дякуєш усім за допомогу, коли отримуєш успіх, як і просиш усіх допомогти, коли вирішуєш проблему. Дивіться, я сама, якщо це буде все на одній особі, на мені, щоб навігувати цілий проект, ми не справимося. Тільки якщо всі разом, я дуже розумію, що те, що в нас буде успіх, це успіх команди. Я тільки можу там забрати якісь там obstacles і якось це навігувати, щоб всім було комфортно це робити. Але це ну, я нічого не роблю, я тільки так enable, так? Тому я дуже розумію, і ми всі хочемо, щоб в нас був успіх. Тому що є в дорозі успіху, забираємо це. Ось дуже все. Дуже гарно менеджер, він тільки enable, він тільки що робить, як ми це перекладаємо на українську, він тільки сприяє, допомагає, уможливлює, підтримує, так? Так. Дуже-дуже гарно. У нас, давайте, я попрошу аудиторію задавати запитання, тому що у нас залишилося тільки 15 хвилин. А тим часом розкажи, яке відношення до пунктуальності, як з дедлайнами, як з можливими, ти кажеш, червоний проект, зелений, жовтий, як з можливими фейлами, затримками, як це? Які емоції переживають американці? Які емоції переживають? Пунктуальність дуже важлива. Пунктуальність і те, що якщо ми кажемо, ми зробимо, це є такий фундамент для довіри з клієнтом. І це є дуже важливо. Це є один з тих речей, які я обов'язково, якщо ви будете на моєму проєкті, я обов'язково про це буду розмовляти. Тому що якщо ми всі залежимо один від одного, якщо одна людина скаже, що закінчу роботу сьогодні, а не прокомунікує і закінчить пізніше, це значить, хтось інший також запізниться, це значить, що ми не зробимо якийсь дедлайн, не буде зроблений для клієнта. І це не будує таких відносин, що на нас можна якби опертися. Але це також не означає, тобто інша сторона цієї монети, це не означає, що ну, всі ночами будуть працювати і це закінчити. Це про транспарентність, так? Про те, що якщо щось не так, що не так, проговоримо, що ми з тим робимо і далі йдемо. Це є постійний такий відклик, так? Що робиться, як ми робимо, чи так, як ми думали, вирішили, скоригували. Це постійне коригування. Тому, саме тому,